Я ще двох не прошов захід. Так. Один раз. Вони в Люблені в неділю роблять якийсь захід. Так. І пропонують цей захід, який буде в Люблені, зробити в Ризі. Ну, давай. Це напевно що, скажу так, там Оля Цапка, дозволяє показати позицію українців тим подіям, які зараз відбуваються в Україні. Це роботи видатної нашої місцевої художниці Оксани Бойка, доктора філософії, галеристки, директора Кременчуцької міської художньої галереї. І цей проєкт у нас розрахований на те, що ми його будемо показувати в наших містах побратимах і в столицях європейських країн. Зараз ми їдемо з Варшави у Вільнюс, після Вільнюса – Алітус. Другого разу ми будемо в Бидгощі, в Берліні і так далі. Ми зараз привезли виставку в місто Варшави. Наших друзів розмістили в латвійському посольстві. І кожна картина цієї серії, це 15 картин, вона представляє певну суть війни. Вони були створені буквально за 2-3 місяці. Робота почалася ще 3 місяці назад, але більше до створення самої вже задумки нашої митець Оксана Бойко. Останні 2 місяці вона вималювала його. Зараз ми бачимо, це охоронець волі на картині. Він літає над містом Кременчук. Це наш міст, це наш район Київка. Отут, якби було домальовано, торговий центр Амстор, який зірвали рашисти. До речі, ці картини, вони побували біля цього торгового центру, тому що я їхав за павербанком, і я вже забрав ці картини в картинній галереї, і я загружений цими картинами, їхав, щоб забрати павербанк, і 15 хвилин не встиг до цієї атаки. Так що, мов, міг загинути не тільки я, і картини, не знаю. Це ракета, яка влучає нашу українську землю, а біженці все-таки тримаються за неї корнями, своїми корнями, розумієте суть слова «корні» в українській мові. І та калина, вона як сльози, вона як кров від тих ракетних ударів. І калина вже той, що впав, той, що залишилось на дереві нашої нинішньої країни. Дуже символічно, дуже. Я хотів би, тут мирні такі картини пішли, земля, далі не зрозуміло, що буде на нашій землі. Трішки туман, паляниця, це слово, яке, знаєте, їм перевіряли на блокпостах, і до сьогодні ніхто не може з чужинців його вимовити. Це також з однієї сфери мирного життя перекликається з війною. Це насіння проросло, ви все розумієте, звідки воно проросло. Це маємо надію на мирне життя, що потім звідки воно проросло. Це ті країни, які підтримують нашу країну, частина країни. Це і Ватикан, який Папа Римський, цей прапор цінує. Це і Рим, Турція, це і група Апа Швейцарія. Кременчуком мене пов'язує теж дуже тісні зв'язки. Я відвідав Кременчук 3 або 4 рази, полюбив те місто і організував виставки там. Делегації з Кременчука приїжджали теж до посольства Латвії. Тому, коли пан Андрій Мельник запропонував ту ідею зорганізувати ту виставку, посвященою Україні боротьби проти агресії, ну я, звичайно, погодився і в цей момент. Ми підтримували Україну, і ми підтримуємо Україну не тільки з 2014 року, а підтримуємо Україну з моменту відновлення незалежності, завжди були разом. Звичайно, зараз, під час агресії, ця співпраця, ця дружба отримує такий новий імпульс. І я дуже радий, що теж Україна отримала статус кандидата до вступу в Європейського Союзу. І то означає, що ми мами не тільки сьогодні, і ми маємо теж спільну майбутнє.